парламентський державний секретар Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьор знову відвідав Київ. Політик втретє від початку російсько-української війни завітав до української столиці. Першою зупинкою його київського візиту стало Міністерство закордонних справ, де він провів перемовини з нещодавно призначеним міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою для зміцнення відносин між двома країнами. Також він обговорив освітні питання закарпатських угорців з міністром освіти Оксаном Лісовим та його заступником, з яким вже кілька років працюють над вирішенням проблем, що виникають у сфері освіти угорської меншини Закарпаття. Крім того, Левенте Модьор зустрівся з колишнім головою Закарпатської ОВА Віктором Микитою, який нині є заступником голови Офісу президента. Після зустрічі Левенте Модьор зазначив, що за лаштунками триває серйозна робота над постійним зміцненням угорсько-українських відносин, і мета нинішнього візиту – саме це. Сьогодні я провів 5 переговорів. На кожній зустрічі йшлося про те, як ми можемо ще більше покращити відносини між Угорщиною та Україною. Разом із міністром закордонних справ ми розглянули питання, які були порушені під час його останнього візиту до Будапешта, і дійшли висновку, що в більшості з них ми досягли згоди, а в деяких поки що ні. Але навіть у них можемо знайти консенсус. Ми продовжимо працювати над тим, щоб якомога швидше створити документ, в якому обидві країни закріплять найважливіші напрямки співпраці. Ми хочемо підписати цей документ ще до кінця року. Я також провів переговори в Міністерстві інфраструктури, де із заступником міністра ми домовилися про те, що до кінця року подамо до Брюсселя комплексну програму розвитку прикордонної інфраструктури. У Міністерстві освіти ми домовилися продовжувати спільні зусилля, спрямовані на покращення освітньої ситуації угорської меншини в Україні. Останнім часом ми зробили значні кроки в цьому напрямку, і українська сторона також готова продовжувати цей шлях. В Офісі президента ми на найвищому рівні обговорили двосторонні відносини. Офіс президента є вагомим центром влади, тому дуже важливо, щоб найбільш гострі питання постійно були на порядку денному. Крім того, я обговорив енергетичну співпрацю, де також існує багато спільних інтересів. Ми домовилися підтримувати двосторонні енергетичні поставки та їх безперебійність у майбутньому. Megállapodtunk abban, hogy fenntartjuk a két oldalú energetikai szállításokat és azok zavartalanságát a jövőben is.